От ту пісню дівки співали, що приїздили до Морозів з Рівного. Неля і дві сестри. Морозу і Тосі, брата, доньки. Неля і Ліда. Ліда ще віддала за міська Ульмера, то вже 18 років відміщеним. А то були дуже файні мої коліжанки. Ми до клубу з ними ходили, все ми колібували дуже з ними, товаришували. То вони співали, дуже файно ті дівки співали. І от пісню, то я собі запам'ятав. Пішов дідусь по водицю, в богацьку криницю, та богацька дівчинонька пасла коровицю, та богацька дівчинонька пасла коровицю. Ой ти, діду, дідунику, ой ти, старий діду, утопи свою стару бабу, я за тебе піду, утопи свою стару бабу, я за тебе піду. Іде дідо додому з водою, ударила баба діда 2 рази лозою, ударила баба діда 2 рази лозою. Тихо, бабко, тихо, любко, тихо, не сварися, ми підемо до річеньки, викупаємося, ми підемо до річеньки, викупаємося. Ішли вони дорогою та й радили раду, ти йди, бабо, наперед, а я піду ззаду. Ти йди, бабо, наперед, а я піду ззаду. Пішла баба наперед, та й на камінь стала. Дідо бабу штовхнув плечі, баба в воду впала. Дідо бабу штовхнув плечі, баба в воду впала. Іде дідо додомочку, ніженьками ріже, та й дивиться поза себе, баба з води лізе. Та й дивиться поза себе, баба з води лізе. Тепер тебе, дідунику, холєра нападе, та ти ж мене штовхнув плечі, а я в воду впала. Та ти ж мене штовхнув плечі, а я в воду впала. Тихо, бабко, тихо, любко, не буду тя бити, а буду тя, бабусенько, щиренько любити. А буду тя, бабусенько, щиренько любити. Я дуже видів вовчу звізду.